Тим часом столиця продовжує жити в умовах воєнного стану. Міський голова Віталій Кличко запевнив, що місто повністю забезпечено водою, теплом, їжею та оборонним ресурсом. Наші хлопці стоять на постах та охороняють жителів Києва. Окремо висловив подяку усім, хто продовжує роботу попри воєнний стан. Друзі, дорогі кияни, Київ продовжує жити в умовах воєнного стану та готовий оборонятись. Щодня я об'їжджаю блокпости, спілкуюсь з військовими, з бійцями тероборони, контролюю роботу гуманітарного штабу. Всі підприємства критичної інфраструктури, системи життєзабезпечення нашого міста працюють. І сьогодні я особливо хочу подякувати нашим комунальникам, які, до речі, відзначають сьогодні своє професійне свято. Щодня виходити на роботу, незважаючи на обстріли і ризик, вивозити сміття. Аварійні бригади ліквідовують пошкодження, щоденне пошкодження мереж. Ви прибираєте вулиці столиці. Приємно їх бачити навіть у такий складний час доглянутими. У киян є світло, є тепло, є вода. Мешканці міста це бачать і дуже вдячні вам. Спасибі за вашу роботу. Також я хочу подякувати всім, хто сьогодні допомагає столиці, хто як може і кожен на своєму місці. Волонтерам, які готують обіди для бійців тероборони та соціально незахищених киян. Працівникам державних і приватних підприємств, які працюють в цей складний час. Бізнесу, який підтримує місто та його мешканців. Хочу висловити подяку компанії «Епіцентр», що надає велику допомогу і коштами, і логістикою, і людськими ресурсами, і товарами першої необхідності. Допомагають і інші великі, і навіть невеликі компанії. Я хочу подякувати всім і кожному окремо. Тільки разом ми вистоїмо. Слава Україні!